Подушка у нас 12 тисяч гривень. Навіть чіпати стрьомно. Яловичина вирізка для медальйонів 1399. Телятина молочна 1340. Що це таке, друзі? Терін. Терін з білим вином. Ну реально, я знаєте, як дикий какой-то. Я навіть не знаю, що таке терін. Перець, чи що це таке, 959 гривень за 100 грам, тобто 9 тисяч гривень за кілограм. За ботаргу кефалі. Морський їжак 119 за 100 грам, тобто десь приблизно 1200 за кілограм. Ікра білуги зерниста чорна 9899 за 100 грам або 99 тисяч за кілограм. Велкам, друзі, білуга ждет вас. Кілограм 5000 гривень, охереть. Оце я розумію. Вартість солі. Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре 5 марта 2025 года. Сьогодні у нас доволі цікавеньке відео, доволі цікавий випуск, тому що ми відправимось в один з найдорожчих магазинів Києва. Я знаходжусь ось прямо центрові, так би мовити, нікуди. Там у нас Гулівер, за моєю спиною знаходиться Бессарабська площа. І сьогодні у нас на повістці дня, друзі, продуктовий магазин, де ціни, по словам деяких, конкурують з здоровим глуздом. Це, можливо, не самий найдорожчий магазин. До речі, в один з найдорожчих магазинів Good Wine. Не один, а самий найдорожчий магазин Good Wine. Ми відправимось наступного разу, тому не переключайтесь. А сьогодні у нас Ля Сільпо, або Ле Сільпо, як кажуть французи. І якщо ви хочете приєднатися до мене, подивитися ціни, подивитися асортимент, подивитися магазин, в котрому, наприклад, я ніколи не був. Ви знаєте, що зробити? Палець вверх, вподобайку влупили, перевірили підписочку і коментар приветствується завжди. Пристегнули ремні і погнали. Так, друзі, там у нас Гулливер справа. Тут у нас, бачите, машинки, тут коллапс какой-то. С левой стороны, чтобы вы понимали всю красоту происходящего, у нас Шанель. Вот просто, чтобы вы понимали, друзья, где находится этот магазин Ле Сільпо. Смотрите, Шанель идет, да, слева там я не стал вам показывать, Шанель, да. Там у нас вешают вывеску Дольче Габбана, которая вся в красивых, видите, золотых вот таких вот слитках золота. А дальше у нас идет Сент-Лоран. Дальше у нас идет Тиффани. И, собственно, сам магазин Ле Сільпо у нас вот тут в Мандарин Плазі. Давайте заглянем. Ну що, почнемо, подивимось те, що мене буде дивувати, я буду вам показувати, бо звичайні овочі, фрукти, можливо, декого з вас не здивують. Давайте подивимось, по чому у нас трюфелі на сьогоднішній день. Трюфелі 50 грам у нас 4800 гривень, або є навіть більше. За 500 грам трюфель 5000, майже 5200 гривень. Є і 300 гривень, є і 149, це якийсь супець у нас. Так, в яку ціну у нас сьогодні сири? Сири 469 гривень за 125 грам. Це приблизно буде у нас 4690 гривень за кілограм. Приблизно. Тут у нас, бачите, навіть є знижка. 759 гривень – це за 380 грам. Тобто помножимо на 3, отримуємо десь за кілограмчик. Суміш трав. Суміш трав у нас 479, це за 160 грам. За 130 грам 549 гривень. Звичайні якісь соуси. Соус буфало коштує 559 гривень. В принципі, знаєте, щось дорожче, щось дешевше. Гречка. Почем, друзі, гречка у нас в Ля Сільпо? Гречка в Ля Сільпо у нас 99 гривень. А ось знизу щось у нас подорожче є. Що це таке?
Что это такое? Кускус. Кускус у нас 250 грам, коштує 244 гривні. Ну, мабуть, десь за упаковку треба розкошелитися. 479 гривень, рис 350 грам. Так, це у нас телятина вирізка 180. Оце, мабуть, да? 189 гривень за 100 грам. Язик телячий 870 за кілограм. Розбів телячий 1090 гривень за кілограм. Будемо холодильничок зачиняти, бо 300 гривень. Ягнятина грудинка 309 гривень за кілограм. На верхній полиці 480 гривень ягнятина задня частина. Так, тут у нас яловичина молода 850, тут чомусь 859, написано на ціннику 959, не знаю, ну 85 гривень за кілограм. Кріль у нас філе 539 за кілограм. Курча 179. Так, м'ясо звичайне, давайте глянемо. Яловичина 499, стейк 579, яловичина вирізка для медальйонів 1399. Телятина молочна 1349. Курча. От сало, до речі, дивіться, сало 599 в Лесільпо у нас за кілограм. Так, кролик, передня частина 369, перепілка 349. Курча, філе 409 за кіло і індичка 489. Так, тушка у нас 121 і маленька 199. Так, ковбаски, ще сало. Сало, лавка традиції 499. Зі спеціями це готово. Лавка традиції ле-філе в чорному перці 529 за кілограм. І на задньому плані лавка генеральське 719 написано. Сало генеральське. Зельц 889. До речі, тут дуже багато, дивіться, сала. І елітне 800, зельц елітний 889, сало лавка традиції мозаїка 229 або справа 499, салтісон 579, ковбаска кров'янка 139, а справа у нас кров'янка 299, традиційна 329. Так, далі яйця. Ну, яйця, я думаю, що плюс-мінус вони коштують, можливо, так само, але давайте глянемо. Значить, яйця 95, це за 10 штук, 95-93, 89, знизу сільпошні яйця 77, це найдешевше, що я тут бачу. Вільний вигул, ясен світ 89, є 109 і т.д. і т.п. Так, чаї. Мені казали, що чаї тут теж дуже по цінниках дуже іноді дивують. Ну, давайте подивимось. Дивіться, чай 199 гривень, 200 гривень, це у нас за 50 грам. Тобто у нас 100 грам буде коштувати 400 гривень і кілограм буде коштувати 4 тисячі. Але це органічний чайок. Іван-чай. От, друзі, Іван-чай. І не треба шукати. 169 гривень за 75 грам. 189, 259. А що це таке? Це 259 за 250 грам. Сіль. Ну, друзі, ми купуємо сіль, мабуть, звичайно, бо у нас Дрогобицька солеварня, Дрогобицька сіль з пластівцями, майже кілограм, 750 грам, коштує 244 гривні. Останній раз я купував сіль кілограм за 19 гривень. Приблизно десь
в 15 разів дешевше. Так, а тут сіль у нас знизу ще є, дивіться, бессарабські спеції, 109 гривень за 20 грам. Тобто за 100 грам буде 500 гривень, за 100 грам 500 гривень, і за кілограм 5 тисяч. Все вірно? Да, 5 тисяч гривень. 100 гривень 20 грам. 100 грам помножимо на 5, це 500. І кілограм 5 тисяч гривень. Охереть. Оце я розумію. Вартість солі. Продав пару кіло солі і все. І ти можеш купити автомобіль. Так, тут у нас якісь наїдки дуже цікаві. 120 грам філе елітної качки, 229 гривень за 120 грам. Тобто кілограм у нас коштує десь 1000 гривень. Приблизно. Тут у нас колбаски. Скільки коштує така колбаска у нас? Ковбаска трапезна з м'яса птиці. Це, мабуть, ось це. Ні, це буйвол якийсь. Буйвол? Реально, ковбаса з м'яса буйвола. Ну, давайте знайдемо, де у нас ковбаса з м'яса. З молоком буйволиць. Капець. Ковбаса варена вищого сорту. Сосиски, продукт баварський напівкопчений. Коротше, десь тут має бути сало з трюфелем. Сало з трюфелем у нас коштує 149 гривень за 300 грам. Вартість 480 гривень. Сало з трюфелем. Так, помідорчики, томат коктейльний на гілці 300 гривень, томат коктейльний рожевий 320. Так, а звичайні, типу звичайний томат коктейльний 129, це за 400 грам. Огірка нема, вже розібрали. Томат Гордій 109 гривень за 300 грам. Маленькі томати різнокольорові 199, це за 400 грам. Чері 199 за 500. Ну, до речі, не дуже так, я б сказав, дорого, тому що, наприклад, на ярмарках чері, ну, по крайній мірі, чері, там вони можуть коштувати там і по 300, там і по іще дорожче. Так, горох з'явився, бачите, перший раз в цьому році бачу горох. Горох всього-навсього 989 гривень. Тобто 1 грам – це приблизно 1 гривня. Але він здоровенний, дивіться, який. Колись в піонерському таборі, пам'ятаю, що ми майже кожен день бігали на поле і зривали горох. Огірки 300 гривень і органічний 329. Огірки естафета 169, перець червоний 300 гривень, жовтий 319. Ну, приблизно десь в 2 рази дорожче, ніж в магазинах звичайних. Перець гіркий 500 гривень, хто у нас казав, що треба подивитися. А це що? Це гренаділа. Гренаділа штука 224 гривні. Теж мені треба, друзі, це загуглити, бо мені здається, що це якийсь фрукт. Гренаділа. Хто підкаже? Фейхоа за кіло 1600, саподіла, гренаділа, саподіла. Саподіла 100 грам 139 гривень, тобто 1390 за кілограм. Рамбутан 99. Пасіон фрут 119 за 100 грам, тобто 1200 за кілограм. Салак. Ё-моё, как стыдно, даже ни разу не слышал таких названий. Ну, я как бы в Таиланде не был, рамбутан я слышал, но вот этот, например, салак, пасьон-фрут, я даже не могу представить, на что оно похоже. Дивіться, в чешуе, как жарь горя. Так, какао. Какао 800. Так, як какао цікаво використовують? Його ж не будуть так їсти, треба терти чи як. Рука Будди 899 гривень, і рамбутан 99 гривень за 100 грам. Це у нас за штуку, а це у нас за 100 грам. Жовта пітахая 354 за штуку, ананас 700 за штуку, всього-навсього, да? І папая за 100 грам 53.
Кокос свіжий 169 за штуку або 199. Так, манго штука 89 або манго еліт штука 439. Все будь-яке бажання за ваші гроші. Є 89 за штуку, є 439 за штуку. Голд 569 за кілограм. Це голд. Звичайний 400. Так, а ну-ка, виноград. Виноград це 400 грам, 280 це кілограм, 259 це кілограм 200. Фу, я аж вспотів. Так, хурма 189, груша елітна 129, кавун. Хочете, друзі, кавун в березні місяці 119 гривень за кілограм. Тобто тут приблизно буде, приблизно 2 кіло, буде коштувати, приблизно 200 гривень, приблизно. Так, котлетки бегла 100 грам 59, фірмовий з індички. Все за 100 грам, кажу, ціни. Куряче філе 49, люля-кебаб 62, це за 100 грам, парова котлета 59 за 100 грам, перепіла цінника не бачу, відварний язик 149 за 100 грам, голубці 62 за 100 грам і смажена мойва 284 за кілограмчик. А ну-ка, ми пройшлись, тут бачите такий нарнія з чорною ікрою. Значить, ікра зерниста стерліді чорна 100 грам, 2400 або кілограм, 24 тисячі гривень буде коштувати. Зерниста чорна осетра 1899 за 50 грам, тобто 3600 за 100 грам або 36 тисяч за кілограм. Оце ікра зерниста, там осетра. Навіть відчиняти не буду. Ікра білуги зерниста чорна 9899 за 100 грам або 99 тисяч за кілограм. Велкам, друзі! Білуга ждет вас. Чіпси м'ясні. Чіпси коштують у нас 1700 гривень. І ось цей пакованчик у нас буде на 200 гривень за 120 грам в Лесільпо в центрі Києва. Так, по молочці. Молоко органічне у нас 90 на сьогоднішній день. Так, а звичайно, я щось і не бачу молочко коров'яче пастеризоване, літр 3,6%, 69 гривень. Лавка традицій 69, це 2,5% за літруху. Лавка традицій. Бачите, а хто виробник? Виробник у нас Гайсинський район, село Каташин, Вінницька область. А от оно, що Михайлович, от молочко. Молочко яготинське коштує у нас 70 гривень, 2,5% і 1% 66 гривень. Просто наше було в минулому у нас простоквашино, коштує 55 гривень. Ну, не знаю, молоко плюс-мінус воно, як і всюди, коштує, мені здається. Вареники глянемо. Вареники у нас з вишнею пів кіло, 450 грам, 279 гривень. Це у нас вареники з сьомгою, а цей цінник був за вареники з вишнею. А з сьомгою у нас коштують 499 гривень за пів кіло. Вареник з сьомгою. Так, вареники з тушкованою капустою 244 за пів кіло. І рікото шпінат цільнозернистий 400 гривень за 450 грам. Вареники, млинці зараз масляна, в принципі, вона вже закінчилась на минулому тижні, в суботу, у неділю, але млинці, в принципі, навіть якщо нема масляної, то я, наприклад, полюбляю. 299 гривень, 300 гривень за 500 грам. Тобто десь у нас виходить 600 гривень за кілограм. Так, пельмешки. Пельмешки ручна ліпка. У нас пельмешки полкіло, трохи менше, ніж пів кіло, 400 грам за 260. Пельмешки з індичкою кольорові. Завжди, коли вони кольорові, це зазвичай для дітей, бо вони полюбляють ось ці різноманіття кольорів.
кольорові пельмешки у нас 300 гривень за 400 грам. По маслу я глянув, масло плюс-мінус в ту ж саму ціну, ну там 130, 120, тобто там дивуватися нічого. І давайте по сирам. Сири, ну рендомно візьмемо пару сирів. Сири 219 за 100 грам, тобто 2000. Це у нас сир Ландана какой-то, 239 гривень за 100 грам. Тут у нас для зручності, бачите, вже нарізані навіть сирки. Сир Комо Тенеро 100 грам, 54 гривні, тобто коштує десь 540 гривень. Так, солодощі. Солодощі, цукерка шоколадна, одна цукерка коштує 39 гривень, маленька карамельна 34, або ось така шоколадна Вулкан 69 гривень. Так, це у нас рай для сладкоєжик. Завжди в Європах, оцих натовських в Європах, там більше люди полюбляють на розв'яз ось такі от шоколадки. Шоколад молочний з горіхами 174, це за скільки? За 100 грам, да, тобто 1740 за кілограм, будь-яку на ваш смак. До речі, друзі, у нас в одному з наступних відео буде розбір, що продають та що купують та що пропонують людям до 8 березня. Дивіться, що це таке. Набір цукерок 1480, це цукерка. Знаете, як дикий какой-то, знаете, хожу, смотрю, и я такого, честно, не видел в других сельпо, может быть, не обращал внимания, но, честно говоря, назавжди побачив. Так, тут у нас хліб подовий гречаний. До речі, останній час полюбляю саме гречаний хлібець або багет. Ну, щось мені він за смаком подобається. Тобто у нас 100 грам коштує приблизно 12 гривень. Я не знаю, тут десь буде грам, мабуть, 400. Тобто 40 гривень буде коштувати. Хліб, українська ніч, 13 гривень. Подарки, презенти. Ну, ось, наприклад, фісташковий пенетон з фісташковим кремом. У нас він 750 грам і коштує він всього-навсього 3400 гривень. Ось так він, друзі, виглядає. Фісташковий пенетон. Він запакований тут, відкрити не можна, але коробочка пригодиться. В хазяйстві коробочка пригодиться. Це у нас лимонний пенетон. Теж 3400 гривень. Так, маленькі, якщо казати про маленькі презенти ось такого плану, у нас 300 грам коштує 800, майже 800, 750 гривень. Тільки я не розумію, це одна штучка чи це 3 штуки. Давайте глянемо. Тут у нас написано 300 грам, а в цієї коробчонці, в одній коробчонці у нас 100 грам. Так, тобто 300 гривень за 3 штуки, а за 100 грам 214. Все, розібрались. Так, знизу цукерки у нас апельсин, шоколад, цедра 509 гривень за 500 грам. Рітер Спорт 319 за 176 гривень. Це у нас асорті шоколадна 300 гривень. 300 грам. 300 грам за 1400 гривень. Handmade English Chocolate. 2000 цукерки, 2000 асорті гривень за пів кіло, майже за пів кіло. Ось така, бачите, краса, 2000 за пів кіло. Моцарт, дивіться, навіть не треба в Австрію їхати. 159 гривень за 37 грам. Ось такі цукерки. Хто був у Вені, в Австрії, той, я думаю, що пригадає, що це за цукерки Моцарт. Знизу 459 гривень, не можу прочитати, але там щось 200 грам, щось про 200 грам. Ось ця штука у нас 459, друзі, гривень. О, а тут по-багатому, 1800 гривень, набір подарунковий, зразу із кружечкою, крафтовий. Дивіться, яка краса, тут і шоколадки є, і навіть ось така от кришечка, поки що вона перевідкрита, тому що не можна її зачинити. Але і кружечка, і сіновал какой-то є, і шоколадочки.
1800 гривень, з котрих, мабуть, половину йде за цінник за ось цю корзинку. Так, тут у нас набір подарунковий ще 320 грам, 849 гривень. Нагадаю, що це у нас магазин Ле Сільпо. І я сумніваюся, чесно кажучи, ось, цікаво просто буде зайти в інший будь-який звичайний магазин Сільпо і подивитись, чи є там ось такі, наприклад, набори подарункові, не подарункові, да й взагалі щось такого плану. Чи це тільки на Бессарабці така ціна. Так, давайте ще подивимось напої і подивимось чаї. Чаї. Ну, чаї, ух ти, дивіться, яка прикольна баночка. Я по баночкам. 314 гривень чай, 2000 за 125 грам, тобто приблизно за кілограм чаю, це індійський, у нас буде, приблизно 20 тисяч. Подождите, 120, округлим, 100 грамм стоит 2000 гривен. То есть умножаем на 10, чтобы получить килограмм. Килограмм чая будет стоить, примерно 20 тысяч гривен. 20 тысяч гривен. Охренеть. Чай. Це у нас Індія. Напитки. От просто для інтересу. Оцю колу я купую за 23 гривні. Тут вона коштує 26. Не набагато, але трохи дорожче, але не набагато. Квас. Ось такого квасу, до речі, я не бачив ніколи. Квас живого бродіння, непастеризований, класичний. Коштує він 99 гривень за 1,5 літра. А хто його виробник? Виробник у нас місто Київ. Цікаво, ніколи не бачив такий квас. Дивіться, жива, є з персиком, є білий, якийсь коштує 59, а літруха коштує, і тут літр, 59 гривень. Друзі, дивіться, що я знайшов. Подушка 39 на 34 сантиметри, мої традиції. Подушка у нас 12 тисяч гривень. Навіть чіпати стрьомно, бо залишу слід, і мій слід від пальців буде коштувати 1000 гривень, друзі. Ще одна подушка 11300. А що це таке? Що за треш? Що за треш відбувається? Давайте хоч почитаємо, що це таке. Чому вона 12 тисяч коштує? Вишиванка. Ви тримаєте в руках витвір українського мистецтва. Він єдиний у своєму роді, має особистий номер. Вишивка повністю ручної роботи, сучасна або вінтажна. Якщо вишивка вінтажна, старовинна, навіть після реставрації на ній може залишатися маленька пляма або неідеальний ручний шовчик чи стібок, так як деяким роботам біля 100 років. Наповнювачі напірника можуть бути натуральними або синтетичними. Якщо ви щось зрозуміли, чому ці подушки коштують 12 тисяч гривень, розкажіть. Так, блокнот. Блокнот. Що таке подушка за 12 тисяч гривень? Нам потрібен блокнот за 900 гривень, правильно? Правильно. Блокнот 900 гривень. Просто звичайний блокнот. Оце я розумію. Оце, що це таке хустинка. Оце хустинка зверху. Ні, це не вона. Ось ця хустинка. Ось ця хустинка коштує, друзі, 3500 гривень. Шовкова хустинка в упаковці. Ось такий колір. Всього-навсього майже $100. Всього-навсього $100. А ну-ка, хамонець, почому у нас? Хамон у нас 130 грам, 174 гривні. Так, колбаска 159 гривень за 100 грам, тобто у нас 1590 за кілограм коштує. Тут у нас ковбаска 2000, це 150 грам, коштує 200 гривень. Олівки, чи що це таке? Що це таке, друзі? Терін з білим вином. Реально, я знаєте, як дикий какой-то. Я навіть не знаю, що таке терін. Терін з грибами, 600 гривень. На що це схоже? На якийсь паштет, що це таке? Терін. Напишіть в коментарях, що таке, що коштує 200 грам за 600 гривень. Тобто десь 3000 гривень за кілограм. Колбаска 309 гривень за 270 грам. Тобто приблизно 900 гривень за кілограм. Браунівська сервелат коштує 409 гривень.
ковбаса Алан єврейська 409 гривень, а ковбаса Алан Спец цех 159 гривень. Давайте глянемо рибу та молочку. Стартуємо від червоної ікри. Червона ікра у нас нирки розморожена 5000 гривень за кілограм. Далі йде у нас мойва. Мойва 829 за кілограм. А що це таке? Ботарга кефалі. Схоже на якийсь, знаєте, перець, чи що це таке, 959 гривень за 100 грам, тобто 9 тисяч гривень за кілограм за ботаргу кефалі. Треба загуглити, хоч подивитися, що це таке. Так, по рибці. Тут, бачите, все по красоті, все нашинковано, все. Марлін. Марлін нарізаний 100 грам 119 гривень. Риба меч. Ну, це 100%. В інших сільпо я не побачу. Рибу меч можна, знаєте, шматочок взяти і спробувати за 100 гривень. Риба меч 129 гривень, марлін 119 гривень, палтус 139. Палтус дорожче, ніж риба меч. Осьотр 179 гривень, сібас 139. О, дивіться, яка краса, нічого собі. Оце розмір. Подивіться оцю і оцю порівняйте, да? Так, скумбрія, я бачу, скумбрія гарячого копчення 31 за 100 грам, тобто 319 за кілограм, а холодного ось там от коштує 529. Ну, гарячого воно коштує приблизно як у будь-яких інших магазинах, а холодного щось дорожче. Не знаю чому, але дорожче. Так, кальмари у нас в унагі 104 за 100 грам. Коктейль морський 49. Ну, ви все бачите самі. Кальмар в кунжуті 104. Щупальці кальмара 63 за 100 грам. Так, по рибі форель 99 за 100 грам. Лосось 129 за 100. Так, сьомга 99. Морський їжак 119 за 100 грам, тобто десь приблизно 1200 за кілограм. Морський їжак. До речі, теж, хто не пробував, можна розкошелитися 100 грам скуштувати. Так, лобстер за 100 грам 479, це у нас 4800 гривень за кілограм. Креветки 78 і осьминог 144 за 100 грам. Да, друзі, до такого мене життя не готувало. Я стою, біля мене люди купують там устриця 69,49, устриця 199 або 79, в залежності від розміру. Тут у нас, бачите, лобстери, оці, котрі ми там бачили. Тут навіть є живі. 4600 гривень за кілограм. Лобстер один, лобстер другий, лобстер третий. Я даже как-то разочаровался, увидев цены на рыбку. Так, это у нас равлики 199 гривень за 100 грам, 200 гривень за 100 грам, тобто 2000 за кілограм. До речі, колись коштував равлики, коли вони тільки з'явилися на ринку. Мені не сподобалося. Вони таке тверде м'ясце було. Ну, мені не я б другий раз навіть думаю, що равлики не куштував би. Так, макарони. Все, що вам потрібно знати про макарони. 199 гривень, це спагетті якась органічна, мабуть, знову ж таки 189, знизу у нас звичайне 72,98, мега і все. І дивіться, і все, я навіть не бачу ось ще удони всякі 169, ну приблизно вони так коштують, але зазвичай рази в 2 дешевше, до 100 гривень, ось 119. Це ізраїльський, я так розумію, кекс. Ізраїльський шоколадний, судячи по назві, якийсь кекс зі смаком шоколаду, кошерний продукт. Бачите, написано кошерний продукт, тому він і коштує
гривень. Тут у нас теж кошерний продукт печива 259 гривень. Халва, мабуть, кошерна теж 139 гривень. Да. Що це таке? В мене буде, знаєте, чим зайнятися вдома. Я буду монтувати відео і гуглити. Органічне насіння кунжуту тахіні. Продукт кошерний. 384 гривні за пів кіло. Ну, клас. Друзі, дивіться, після виходу з кас, дивіться, яка тут краса. Перевірка ваги ось на такій красі. Ви що? Клас. Друзі, я вийшов з магазину Ля Сільпо. Чесно кажучи, це, мабуть, перший раз за весь час походів по ринкам, там по магазинам. Мені якось ніяково було дивитися. Да? Я стояв, я не розумів, чи то я десь не там працюю, чи то ціни якісь дуже дивні. Тому що ти стоїш, дивишся, і підходять люди, особливо на рибі, де я це прочувствував, коли ти просто дивишся цінам круглими очима по 5 копійок, а люди, що дайте мені оце. Вона зважила, там в 2 рази більше було, каже, ладно, хай буде. Різниця там майже десь на 1000 гривень, хай буде. В общем, друзья, я даже боюсь тут что-то комментировать, чтобы не обрести кучу хейта, кучу каких-то эмоций. В общем, вы все видели сами, и это не самый дорогой магазин в Киеве. Good Wine будет в одном из следующих видео. Напоминаю, обязательно посмотрите, обязательно подпишитесь, обязательно не пропустите. И, конечно, друзья, для поддержки канала я преклоняюсь перед каждым, кто уже подписался, преклоняюсь перед каждым и ставлю респект каждому, кто проявляет активность. Неважно какую, друзья. Мне главное видеть, что вам это интересно. Это может быть лайк, это может быть комментарий, что более поддерживается, приветствуется. Это может быть подписочка. Лучше всего, конечно, если вы дадите какую-то обратную связь, негативную, позитивную. Не ходи в такие места, у нас нет денег. Ходи в другие места, там и так далее, так далее. То есть любой фидбэк всегда приветствуется, потому что я вижу от вас какую-то обратную связь. В общем, на сегодня все, друзья. До новых встреч, в новых видосах. Всем пока.